Уже темнеет, а Надюша все на кухне. Надя, сколько можно закрывать? Ты что, переселенцев на зиму ждешь, и что? Это ужас. Сезон продовжується, кабачки, огірки. Добрий вечір усім. Да, уже на подвір'ї починає темніти, а я ще на кухні, тому що вирішила зробити один цікавий рецепт. Не знаю, може хто знає з моїх друзів. Я спробувала на роботі, колега пригостила. І як не зробити? Потрібно ж зробити. Буду зараз консервувати кабачки з сардинами. Ти таке їла, Ксюша? Ні. Ні? Такого я ще не їла. Ну нічого, будемо пробувати. А сардина в маслі? Сардина в маслі, так, так. Що для цього потрібно? 3 кілограми кабачків порізати. Будь як хочете, кубиками ріжте. От так порізала мені Ксюша. Допомагала. Хто запитує, чи допомагала? Допомагала мені нарізати, все натирати. Я піджарюю, зараз будемо це все робити. 3 кілограми кабачків порізаних. Для цього потрібно нам півстакана уксусу і півстакана цукру. Ми сюди заливаємо ці кабачки і залишаємо на 2 годинки. Ну, у мене пройшло трошки менше часу, десь 1,5 години. Мені достатньо, бо нема часу, коли чекати. Бачите, юшечку вже пустили. Видно. Я пережарила пів кілограма цибульки, легенько так. Тепер ми сюди додаємо. Вкуснотища. Так. Єсть. Вже вичахлено у мене. І пів кілограма морковки. Також сюди додаємо. Що запахло мені грибами? Наверное, грибочком захотілося. Так. І ще треба нам пів баночки томатної пасти. Я взяла томатну пасту свою домашню, яку я закривала. Ось це моя паста домашня. Між прочим, дуже вкусна. Ось така вона не вийшлася. Ось така домашня паста. Закривала я минулого року. Я її віджимала у... Будьте мене зараз сміятися. У чулку. У жіночому чулку. Коли томатів дуже багато, я переключую на соковижималку. Його виливаю в чулок, і чулок підтримує до відра. Воно стікає водичка, і що залишається, ця густота, все я збираю, додаю сіль, цукор, уксус і закриваю томатну пасту. Мені вона подобається. Мені потрібно тут пів баночки. Зараз. Я думаю, пів баночки у нас тут є. Так. І столова ложка солі. Столова ложка солі. Так. Ми це все ставимо варити 2 години. Перемішаю і буду варити. А потім я додаю 2 баночки сардини. Ось у мене така сардина. Я таку купила, ви можете будь-яку. Це така хорошенька, я бачу, ціленька рибка. Я брала, мені подобалася, я взяла ці 2 баночки. Одну я вже баночку виделочкою розімняла. Ось ви бачите іншу. Зараз ще не встигла. Буду додавати сюди. Поки у нас буде варитися 2 годинки, потім ми додаємо ці сардини і ще 40 хвилин тушимо. І все, закриваємо у півлітрові баночки. Я думаю, десь в мене вийде 6 баночок. Закриваю вперше, зразу говорю. Ну, я пробувала цей рецепт, колега пригощала, мені дуже сподобалося. Начебто їмо консерву. І не добереш, там навіть є кабачок. Поки ми будемо це все робити, наше є огірочки салат. Ну, як завжди. Одне в мене страва не обходиться. І я одночасно можу робити ще декілька страв. У мене залишилися огірочки великі. Уже баночку не влазить. І я вирішила зробити салатик. Морковка, цибулька порізала. Цибульку кружечками. Сіль, цукор, оцет. Все. Хай воно промаринується, в баночки буду накидати і стерилізувати. Ось так. Якщо вам подобаються мої рецепти, я дуже рада. Бажаю всім гарного вечора. Будьте здорові!